У Галганівській залі художнього музею відбувся концерт гостей із Сербії – Анни Стефанович та її мами Діани Іованович. Сімейний творчий тандем вперше виступив у місті, з яким пов'язані дитячі та юнацькі роки Діани. У Чернігіві вона закінчила музичне училище і навчалась у середній школі номер 2, де нині знаходиться художній музей. Це мій актовий зал, в якому я коли-то пела. Как солистка, не помню, играла ли я, но вот во всяком случае мне большое счастье, что я снова смогла вступить на эту сцену. Концертну програму Анна Стефанович присвятила своїй покійній бабусі Олександрі Максимівні. Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі. Она была потрясающим педагогом в этой школе. Все ее боялись. Все просто, как она проходила, они все вот так убегали. Вот. И она была очень строгая, но полна любви. І просто навчила мене, що потрібно все можна осуществити, головне – трудитися, працювати і вірити. Музичну освіту дівчина здобула у Белграді. Спочатку у своєї мами, яка працює педагогом у музичній школі, а потім в Академії музики в столиці Сербії. У 22 роки Анна Стефанович відома в країні та за її межами піаністка. Виступала у концертних залах Сербії, Бухареста, Парижа, Відня, Києва. У додаток до успішної кар'єри піаністки Анна також пише пісні у жанрі популярна музика, твори для фортепіано, які звучать на її концертах. Талановиту дівчину запрошують на ефіри телеканали та радіостудії Белграда. Вся наша життя, вона в один момент закінчується, тому потрібно старатися виконувати якусь місію. От я іду таким путем. На концерті прозвучали твори Рахманінова, Гавриліна, пісні з репертуару Елвіса Преслі, Френка Сінатри, Тіни Кароль, а також авторські твори Анни Стефанович.